Перехрестя вулиць Шевченка-Амосова. 11 квітня у цьому районі на трьох жінок напав невідомий чоловік. Гострим предметом він проколював їм сідниці та тікав. Ще один подібний випадок був зафіксований на Старому місті вчора, 14 квітня. Молодий чоловік, максимум вік до 30 років, темна куртка, він був в капюшоні з сірим рюкзаком. Також за описами самих потерпілих, за описом поведінки цього чоловіка, можна також зробити висновок, що він, можливо, може мати проблеми з психічним здоров'ям. Інформацію про напад публікувала на сторінці у Фейсбук одна з жертв нападника Наталя Закордонець. Це просто жах, що зі мною сьогодні сталося. Сьогодні о 13-й по вулиці Тупольського невідомий чоловік, підійшовши ззаду, штрихнув мене невідомим предметом, схожим на цвях в сідницю. Але одразу я цього не зрозуміла. Завтра їду здавати кров на аналіз. І чекає мене рік пекла. Такий термін для виявлення вірусних інфекцій. Усі жінки звернулись до СНІЦ Центру для екстреної профілактики ВІЛ-інфекції. Механізм ми вивчали у кожної дівчини. І не механізм, все ж таки, відбувався через верхній одяг, що так само слугує захисним, захистом. Ризик інфікуватися, наприклад, щодо ВІЛ-інфекції, він зводиться до нуля, тобто мінімальні ризики. Щодо гепатитів Б, тут ризики і гепатиту С, ризики трішечки більші. Наразі у поліції переглядають записи з камер спостережень та ведуть посилене патрулювання вулиць міста. Ми відкрили кримінальне провадження по статті 125. Це умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. Первинна кваліфікація, і в рамках розслідування цього кримінального провадження задіяли усі можливості і оперативні, пошукові для встановлення і затримання цієї особи. Покарання за такий злочин передбачене від штрафу до 2 років обмеження волі. Аліна Бабій, Валерій Черкаша, новини ЮА Вінниця.